Представляємо вам комплект кришталевих келихів для білого вина від Royal Buckingham. Два кришталевих келихи зроблять романтичну вечерю або дружню зустріч незабутньою. Предмети посуду об'ємом 610 мл виготовлені з чистого кришталю, що відрізняється дзвінкістю, міцністю та вишуканим блиском. Зручна форма келихів дозволяє напою розкрити свій смак і аромат. У комплекті відтворена традиційна естетика британського бренду, майстри якого вручну виконують кожен виріб. Тонкі лінії прикрашені кристалами Сваровські, що лише підкреслюють розкіш і статусність власника. Набір постачається у фірмовому пакуванні, в якому ви одразу можете подарувати келихи близькій людині або керівнику.